майже 5 місяців щовівторка у центральній дитячій книгозбірні «Сміли» було весело і гамірно. Адже тут юні читачі мали змогу не просто знайти книгу, а зустрітися із казкою, чи помайструвати, чи просто розважитись. Працівниці дитячої бібліотеки пригадують, що цей проект тоді народився сам по собі, адже так хотіли додати радості у маленьких очах. Сам проект започаткувався з того, що ми бачили, що дітям у час такого воєнного стану, звичайно, хочеться якогось позитиву, якогось віддушне і спілкування. І тому ми вирішили проводити такі зустрічі, коли ми бачимо результат, що вони вже самі біжать, і батьки питають, а що буде наступного разу. І ми бачимо, що це дійсно потрібно. Приємно бачити, що діти здружуються. Тепер уже вони прямо своїми якимись компаніями і сидять, і грають, і один по одному передають інформацію, що у нас є такі заходи. Ми дуже цьому раді, тому що якщо з нашого боку є така можливість порадувати дітей, зробити їм свято, хоча б цей день у вівторок, то ми заради цього працюємо. І щиро вдячні людям, які не відмовляються, які приходять, які на волонтерських основах працюють у нашій бібліотеці, дарують такі позитивні емоції людям і, звичайно, дарують нам, працівникам бібліотеки, також радість від спілкування. Навесні, коли все розпочинали, у дитячу книгозбірню почали приходити багато хлопчиків і дівчаток, що приїхали у Смілу, тікаючи від жахів війни. Тож хотіли їх ближче познайомити з нашим містом, показати, чим можна зайнятися, щоб відволіктися від сумних думок і спогадів. Все закрутилось швидко. І дорослі знайшлись, які готували дітям майстер-класи, креативні заняття, рухливі тренування. Кожного вівторка діти з нетерпінням чекали, які сюрпризи їм приготують. Кожного тижня ми намагаємося дарувати позитивні емоції нашим читачам, нашим гостям. І запрошуємо людей, які дійсно з великим бажанням відкликаються на прохання відвідати такі зустрічі. Це творчі люди, це психологи, це художники, майстри, аніматори. І сьогодні особливо приємно, що наша чарівна гостя, пані Олена Пономаренко, погодилася виступити в ролі такої казкової єдинорожки, порадувала наших діток. Подарувала їм безліч таких гарних вражень, позитивних емоцій. І дуже цінно, дуже важливо бачити ці посмішки на обличчях дітей. Цього разу здійснили подорож Україною іграшкових солодощів, грали в музичні ігри із веселковим парашутом разом із єдинорожкою. І діти вже поспішають до книгозбірні щовівторка, бо тут не просто весело, а це вже місце зустрічі друзів. Та й батьки познайомилися між собою. У більшості із відвідувачів бібліотечних активностей вже розпочинаються шкільні онлайн-заняття. Та вони запевняють, будуть старатися і сюди встигати. Літній сезон вівторкових зустрічей залишив масу спогадів. Мені запам'яталось там, де ми із бумаги робили квіти. Із-за того я, ну, у мене є мотивація сюди ходити. Є мотивація. А як часто ти приходив сюди? Кожен вівторок. Тут діти, спілкування. І ще в мене друг тут з'явився. Був аніматор, ми з бульки отак нас покривали повністю. І ще були заходи там, де ми фізкультуру робили. Інтересно було. Танцювати навчився? Да. Ще було там, де ми танцювали, вчились. Дуже прикольно було. Мені сподобалося, що тут проводять дуже гарні зустрічі. І ми випадково дізналися, що тут проводять зустрічі. Приходила аніматор Рапунцель, і з нами гралися. Літо я запам'ятаю назавжди. Чому? Тому що тут були зустрічі у вас? Так, дуже гарно. За розвагами влітку діти не забували й за читання. Запевняють, дуже полюбляють це діло. Наприклад, Анічка і сама любить посидіти за книгою, і подрузі радить, що краще почитати. Захотіла ходити в бібліотеку, і тут вона ближче
додому і почала ходити, і мені розповіли про зустрічі. Які найбільше запам'яталось? Там, де ми танцювали. А які книжки прочитала за літо? «Ліга непарних шкарпеток», «Різні люди», «Мені не потрібен собака» і «Шерлок молодший». І всі сподобались книжки? Так. Ти любиш взагалі читати? Так. Я приїхала з Харкова. Узнала про це все благодаря Ані. Угу. І як тобі тут? Нравиться. Аніні рекомендації справдились? Угу. Що запам'яталось? Аніматори. З ними було найцікавіше? Угу. А те, що ручками робили якісь вироби, залишились у тебе на згадку? Так. Да. Що саме? Граф, колик. А ти книжки читала в бібліотеці, брала тут? Так. Да. І які читала за літо? «Малюк Коргі», «Різні люди». Ви на пару читали книжки, так? Чи як? Рекомендувала. Рекомендувала їй книжки якісь, так? Да? «Змій». Молодці, то ви любите читати, так? Тож літній сезон вівторкових зустрічей у дитячій книгозбірні завершили веселими розвагами. Але традиційні творчі заходи продовжать і далі, запевняють працівниці бібліотеки. Тож чекають юних смілян та гостей міста.